фрукти та овочі – невід'ємна частина раціону Анастасії. Разом з чоловіком вони намагаються дотримуватися правильного харчування. Тому якість вибраних продуктів для дівчини дуже важлива. На ринку покупати приємніше, як мінімум, тому що тут більший асортимент. Овощи виглядять красивее, они менее попорчены, ну, лично на мой взгляд. Я сюда часто приходила с родителями и научилась у них выбирать. И как-то в супермаркетах они выглядят менее привлекательно. Яблука, груші, полуниця, цитрусові та виноград. Настя впевнена, щоденне вживання різноманітних фруктів – не розкіш, а необхідність. На власному здоров'ї заощаджувати не можна, каже дівчина. На самом деле, независимо от ціни, я буду покупати те, що я покупала раніше, особливо різні капусти, помідори і все остальное, тому що це дуже важлива частина раціону. І як би воно не дорожало, це нам потрібно в першу чергу. Зі свого боку продавці Озерки стверджують, любителям фруктів переживати не слід. Адже ціни на солодкі плоди не повинні сильно підвищуватися. Грушки коштують 70-60 гривень, персики – це з черновців, черновці – 120. Да. Кабак – це наш Солонянський район. Коштує 25 кілограм. Середня ціна яблук – 17 гривень за кілограм. Кавунів та динь – 50 гривень за кілограм. Нектарини та персики продають за 145 гривень за кілограм. Все залежить від ціни, по якій привозять. Це все сорти, це все в основному все привозиться. А привозиться тяжело все, через границі возять, це все гроші, це все. Ну, ви ж розумієте все це. Ціни на овочі борщового набору залишаться незмінними. А ось що найближчим часом подорожчає, напевно, так це помідори та огірки. Голуб 15, картошка 15. В цьому році все по 3 копійки. Год дешевий, все дешево. Буде тільки дорожати огурець. Ночі холодний, огурець буде. Ну, зараз 45, буде і 50, і 60. Тобто йому є куди підніматися. Я не думаю, що одразу він буде там 80. Ну, в течение 2-3 тижнів він буде підніматися. Як помідор. Він же не одразу став 85 і 80, правильно? Ну, він був 40, 50, потім різко хоп-хоп і пішло. Підвищення цін людей не лякає. Кажуть, поки гроші є, томати та огірки будуть купувати. Адже ці овочі – чудове доповнення до будь-якої страви. Позволять гроші. Будемо брати, а якщо ні, значить ні. Ну, обычно, знаєте, люди ж заготавливають на зиму помідори, огурці. А зараз дуже модно соління. Даже не в банки закручивать, а просто водой заливают на литр воды, полтора стакана соли, и они квасятся. Вот такие помидоры не вредные, очень вкусные. Две недели стоят, две недели в холодильник. Овочі та фрукти, які зараз є на українському ринку, поділяють на дві групи. Перша група – плоди, з яких роблять заготовки на зиму. Про їхнє здорожчання можна не перейматися. Вони в цей період найбільш дешевші, тому що аграріям треба оптом їх або мелким оптом їх продати, щоб не витрачати кошти на їх зберігання. Щодо фруктів – те ж саме. Якщо беремо яблука, то вони зараз найбільш дешевші. Якщо беремо сливу, то звиняйте. Персик, абрикос у нас взагалі в цьому році як заморські фрукти. На формування продуктових цін впливає декілька чинників. Один з них – підняття мінімальної заробітної плати. Податкова система також відіграє тут не останню роль. Зараз ми маємо наступне. У порівнянні з минулим роком у нас податкова система, скажімо так, повернулася до довоєнної, повністю відновилася. Відновився акциз на паливо, відновилося ПДВ на паливо, замість 7% стало 20%. У нас зараз оприлюднені базові показники закону про держбюджет на наступний рік. Ми бачимо, що у нас двічі буде підніматися мінімальна заробітна платня, від якої рахуються і податки, і яка є орієнтиром для працівників, як оплата праці. Тому ці всі фактори, вони якось складаються, плюс ризики, які виникли з поверненням перевірок.
плюс курсова нестабільність, яку зараз, так сказати, ввели. Це все складається і розраховується та грошова маса, яку треба сьогодні виручити за остатки врожаю. Отже, наразі у фруктів та овочів є тенденція до здорожчання. Та попри це, економічні експерти стверджують, вона буде не надто різкою та масштабною. Тож для паніки немає причин.